Всім великий привіт, привіт всіх. Я вас вітаю на моєму прямому ефірі. Хто заходить, хто буде дивитися цей прямий ефір в записі, тому що сьогодні ми з вами будемо вести такий діалог, тому не стидайтеся задавати запитання. І сьогодні я буду говорити про мій курс, як легко відкрити свій інстаграм-магазин і заробляти більше $2000 в місяць. Тому сьогодні буде досить цікаво, і сьогодні я буду говорити, чому ті, хто прийдуть на мій курс, вони дійсно отримують результат. Тому що, знаєте, я зараз трошки вам про себе розкажу, хто ще мене не знає. І я бачу, нас багато зараз приєднюється. Всім великий привіт-привіт. Тому давайте про себе трошки я розкажу, хто ще мене не знає. Мене звати Роман Грет, мені 29 років, живу я в прекрасному місті Львові. Я дійсно люблю своє місто, тому що воно є туристичне, місто для відпочинку. Хто ще не був, я всіх запрошую в наше місто. Я 12 років займаюся успішно бізнесом за допомогою інтернет, і я власник компанії Грет Декор. Власник також 4 магазинів, і я попередній своїй компанії робив оборот більше 200 мільйонів в рік і створив команду більше 40 тисяч людей. Я один з найкращих інтернет-підприємців у СНГ. Чому? Тому що я весь свій результат зробив за допомогою інтернету. Я свій дім купив, мрії, машину за допомогою інтернету. Тому я один з найкращих? Тому що в мене є результат. І що найголовніше, що я сам себе створив, що мені ніхто в цьому не допомагав. Так? І я прийшов з повного нуля. І, знаєте, моє таке велике бажання було також допомагати людям. Тому що я, аналізував багато недавно чим. Я за 12 років займався. Я 12 років займався тим, що я допомагав іншим заробляти гроші за допомогою інтернету. І я далі, в принципі, рухаюся в цьому напрямку, тому що, я міг зробити так, щоб повністю віддатися тим, щоб займатися просто компанією, бізнесом, але мені подобається вчити інших людей, мені подобається виступати на камеру, виступати на аудиторію. І за ці 12 років я провів більше 1000 прямих ефірів, вебінарів, і я вчив людей, як ж можна за допомогою інтернету можна заробляти, не виходячи із дому. Тому це так коротко про себе я хочу розказати. І далі ми будемо говорити якраз про наш інстаграм-магазин. Так? І про мій інстаграм-магазин. Тому хто там заходить, ви можете задавати запитання. І ви мене запитаєтесь, які плюси мати свій магазин в інстаграмі. По-перше, я хочу сказати, що це є ваш бізнес. Тому що ви не працюєте на компанію, ви не працюєте на когось, ви не працюєте, що ви можете будь-де працювати, і це дійсно круто, чи вдома, чи в офісі, чи ви, можливо, мріяли поїхати в якусь іншу країну і там працювати за допомогою комп'ютера, телефона. І це все ви можете здійснити, реалізувати за допомогою якраз того, що ви відкриєте свій бізнес в інстаграмі. І це є дійсно круто. І що, найголовніше, чим класно відкрити свій інстаграм-магазин? Тим, що його легко відкрити. Вам не потрібно вивчати багато інформації, платформ, як створити великий інтернет-магазин, так, як створити великий бізнес, як наймати працівників, як створити цілу структуру, організацію взагалі людей. А я вважаю, що бізнес в інстаграмі може відкрити абсолютно люба людина, і абсолютно доступно це для кожної людини. Тому це дійсно круто і це дійсно легко. Я аналізував досить багато американський ринок і європейський ринок. Я хочу сказати, що зараз вони від нас набагато разів, 100 випереджають нас, тому що там, кожен четвертий має свій бізнес, продає якісь послуги, продає свої товари за допомогою інстаграму. Тому ви можете навіть самі проаналізувати, просто самі
в інстаграмі навіть ви заходите, хто ще, можливо, не знає, в пошуку є такий як розділ «Магазини». І ви туди заходите і можете бачити дуже багато різних магазинів, от американських, європейських. І в нас теж скоро буде така от функція, що будуть різні товари, і можна зразу буде купити ці товари в інстаграмі. І що найголовніше, знаєте, я читав таку статтю, що інстаграм робить таку функцію, що є от різні якраз фільтри, так, до сторіс. І ви можете, і інстаграм розробляє так, що для інстаграм-магазину, наприклад, якщо ви хочете продавати взуття, так, то ви цей фільтр застосовуєте, і людина там зразу камеру на себе там от навела, і вона може вже поміряти ваше взуття, ваш одяг. Тому технології дійсно вони будуть просуватися вперед і вперед. І що найголовніше, знаєте, зараз я вважаю взагалі от ідеальний бізнес, щоб створити в інстаграмі, в інтернеті, коли от всі магазини там на локдауні закрилися, так, а ви можете створити свій бізнес за допомогою інтернету, і це дійсно круто. І що найголовніше, що вам не потрібно сюди вкладати тисячі доларів, так. Я, наприклад, давніше відкривав магазин от в центрі Львова, і хочу сказати, що я в нього вложив дуже багато грошей на старт. І це було дійсно досить затратно, і в перші місяці він взагалі мені доходу ніякого не приносив, тому що мені потрібно було далі ще гроші інвестувати в товар. Багато закуповувати товару, багато вкладати в рекламу, щоб були нові клієнти, щоб більше було клієнтів заходило в мій магазин, і щоб був широкий асортимент, була широка вітрина. Тому я хочу сказати, от, на відміну від звичайного магазину, мати бізнес в інстаграмі, можна заробляти в інстаграмі набагато більше, ніж звичайному магазинчику, який ти відкриєш, тому що в інстаграмі, ти, якщо ти правильно от розраховуєш свою бізнес-модель, робиш правильні от розрахунки, ти можеш заробляти набагато більше. І все це тільки при правильному управлінні, тому що, знаєте, я вважаю, от мене часто запитували за 12 років, Рома, чому от в когось получається створити там успішний бізнес, в когось от ні. От хочете, дам я вам відповідь. А це питання тільки в тому, в правильному управлінні, так, наскільки ви навчилися, як правильно поступити в тій іншій ситуації, як правильно організувати всі процеси, як правильно себе організувати, так? Це все тільки в тому, що наскільки ви навчилися це все правильно робити. От вам і звичайна відповідь. Тому я хочу сказати, що я от навіть особисто за ці 12 років я пройшов просто десятки бізнес-навчань, бізнес-шкіл, тренінгів і вложив просто десятки тисяч доларів в своє от навчання, в свій саморозвиток. І це дало мені той результат, який просто я от зараз маю. Тому хто-то мене от говорив, що от, яка найкраща інвестиція, що от саме перше потрібно вложувати, це свої знання, так? Тому що якщо вам дати, от, наприклад, зараз всім там от 100 тисяч доларів, так? Я можу сміло сказати, що ви б навіть більшість не знали, що з цими грішми робити, так? Куди ж їх вложити, як зробити так, щоб вони ці 100 тисяч доларів принесли мені от мільйон доларів, так? Що з цими грішми робити? Перше завдання – це от вложити в свій саморозвиток, навчитися, як правильно розпоряджатися грішми і як правильно організувати свій бізнес. В нашому ж випадку бізнес в інстаграмі, ну, я взагалі вважаю, що це ідеально. От мені би дали таку можливість ще от 12 років тому, коли я от розпочинав свою кар'єру в інтернеті, і я хочу сказати, що я зробив, напевно, от, ну, дуже-дуже такий от великий бізнес за ці 12 років, тому хочу сказати, що інстаграм, він в нас, от інстаграм-магазини, вони ж, в принципі, недавно, буквально 2-3 роки, як тільки розвиваються. І то зараз, хто мені говорить, Рома, от є конкуренція. Хочу сказати, що в Україні ще немає такої великої конкуренції. Є тільки питання в тому, що от організації магазину, наскільки ви робите правильний свій магазин, який продає правильну рекламу, яку продає, чи не продає. От так, як я говорив у своєму випадку звичайному магазинчику. Так, коли я відкрив звичайний магазин, питання в тому було, щоб широкий асортимент був, вітрина велика. Так, я вложив, вкладав все більше і більше грошей, щоб було товару.
І далі вкладати потрібно було в рекламу, щоб більше людей заходило в магазин. В Інстаграмі такий самий алгоритм. Ваше завдання, щоб була широка вітрина вашого магазинчику, вашого товару, щоб правильно був оформлений Інстаграм-аккаунт, щоб людина, коли заходила в ваш Інстаграм, вона бачила, вау, тут круто, хочу тут щось купити, так? Або щоб коли підписалася, за вами спостерігає, і вона через деякий час купляє. Це, в принципі, воно так діє. І, звичайно, правильно налаштувати рекламу, бо більшість всі, я не розумію, чому всі так роблять. Перше, вони вложать $100 і самі настроюють рекламу, вони їх викинуть і потім говорять, що чому мені ця реклама не принесла ні одного клієнта, так? Чому ця реклама не працює, тому що відповідь, тому що ви її неправильно налаштували. Це не тільки налаштувати, щоб там пару якихось кнопок там нажати і все, запустили рекламу. А щоб правильно налаштувати рекламу, потрібно ще її створити. Правильний макет реклами, правильну унікальну пропозицію, щоб людина реагувала на цю рекламу. Тому що різні реклами, якщо ви навіть настроїте на цільову аудиторію правильно, так? Таргет настроїте, але якщо ви зробите погану пропозицію, саму картинку з текстом, так, чи відео з текстом, то і звичайно, що не може у вас не бути клієнта. Так? Тому рекламу також потрібно навчитися це от настроювати. Що найголовніше, що це все ви всі самі зможете все це дійсно легко зробити. Тому що для того, щоб відкрити в Інстаграмі магазин, не треба вчитися рік часу. Потрібно для декого 2 тижні, для декого місяць часу, і ви вже будете отримувати свої гроші. Дехто навіть за пару днів може навчитися і зразу вже створити свій магазин, і зразу вже заробляти з нього гроші. І от яка формула, що потрібно для того, щоб заробляти більше $2000 в місяць. Вам потрібно 8 продаж в день, це ваша така от ціль. Чи реально це робити всім, більш як реально, тому що я хочу сказати, що 28 продаж в день, щоб заробляти в середньому 2000 гривень в день, так, це не є аж так надскладно, тому що ви самі зможете спілкуватися з клієнтами, ви самі зможете все це настроїти для того, щоб робити 8 продаж в день, а ставте лайки і плюсики, що чи ви згідні зі мною, що заробляти 2000 гривень у день в Україні – це дійсно мега круто. І знаєте, що от ми розглянемо на нашому курсі. Ми будемо говорити багато про напрямки нашого магазину, тому що, можливо, хтось захоче відкрити магазин жіночого одягу, так? А в курсі я також багато і говорю про те, як можна відкрити також і інші напрямки. Я даю на це готову базу, тому що ви ж запитаєте, де ж мені взяти цих постачальників, так? Як мені це все правильно організувати? Це все є в моєму курсі, тому що перший якраз урок я вже більш детальніше там говорю від А до Я про інстаграм-магазини, от в загальному, щоб ви мали розуміння. Тому це дійсно є от важливо. Цей перший такий відний урок, я багато от говорю, і навіть там багато говорю, коли потрібно не здатися, тому що, знаєте, я багато аналізував багато от інстаграм-магазинів, і багато вони здалися занадто рано. Вони почали щось виложувати, але вони побачили, ага, немає того мені відклику, і все здалися. А вони, на жаль, просто робили неправильні дії, а могли би заробляти більше як 2000 гривень в день. І це їхня була найбільша помилка. Другим уроком у нас буде на нашому курсі, ми вже вибираємо напрямок нашого магазину, що ми будемо продавати. І я даю якраз вам готових цих 50 напрямків, що ви можете розпочати продавати в Instagram-магазині. Хоча моя відповідь, що продавати можна все, реально можна все продавати в Інстаграмі, тому що ви самі просто подивіться, що в Інстаграмі продається. Все продається, реально все продається, абсолютно все. Тому найбільше всі схиляються до того, щоб прийти і відкрити свій магазин жіночого одягу. Так, це, в принципі, добре. Чи на цьому можна багато заробляти? Можна багато заробляти. Чи тут є конкуренція? Є конкуренція, але
Чи зможете ви зробити так, що вам ця конкуренція не мішала? Зможете зробити, тому що ваше найголовніше завдання – це те, про що я чув от на курсі. Чим ви будете відрізнятися від інших – це ви. І я вчу, як ви маєте створити цей свій особистий бренд, щоб люди купляли не в вашого магазинчика, а у вас. Розумієте, люди будуть купляти у вас, напряму у вас, і це найголовніше, що їм не важливо буде, який там буде магазин, так? Вони будуть у вас все купляти, у вас всі товари, і я це все на курсі вчу. І ми вибираємо напрямок магазин жіночого одягу. Крім цього, є ще напрямки. Одяг для вагітних окремо можна продавати, для цього є постачальники. Одяг для годуючих мам, сувенірна продукція, жіноча нижня білизна, і це теж хороший окремий, можна відкрити інстаграм-магазин, де він легко взагалі продається. Там можна продавати багато товарів, що от єдине з націнкою потрібно правильну націнку ставити на кожен взагалі от товар. Тому хочу сказати, що це є дуже така от дуже прибуткова ніша. І знаєте, на своєму курсі я навіть вам даю там от рекомендації, чому які от напрямки навіть зараз можна відкрити, де є менше конкуренції. І це дійсно є от круто. Далі, якісь напрямки ще можна відкрити, це є от побутова хімія і взагалі от косметика, декоративна косметика, воно також актуальне для тих, хто займається мережевим маркетингом, ці люди також вони просувають і продають і товари, і послуги, і я теж про це от говорю, як можна продавати от хімію, косметику, декоративну косметику, як це все правильно робити, тому що в мене також в цьому є досвід. Далі можна продавати текстиль, магазин текстилю, і що теж він є досить такий от дієвий. І теж там можна легко ці товари продавати, якщо це все правильно організувати. І я навіть окремо про магазин текстилю говорю на своєму курсі. Далі це є взуття, жіноче, чоловіче, магазин чоловічого одягу окремо можна продавати. Як ви взагалі думаєте, який перший клієнт є в інстаграмі? Це жінки чи чоловіки? Хто більше от купляє? Для якої аудиторії? Хто більше от купляє в інстаграмі? Жінки чи чоловіки? Як ви от думаєте? Звичайно, що жінки, так? Але перш за все вони будуть купляти своїй дитині, потім собі будуть, а потім чоловікові. Тому навіть якщо ви відкриєте магазин чоловічого одягу, тому там теж будуть більшість купляти жінки товари своїм чоловікам. Тому я хочу сказати, що відкрити навіть магазин дитячого одягу – це взагалі досить така топ-ніша для того, щоб заробляти там досить багато. Тому от магазин дитячого одягу я от взагалі навіть дуже рекомендую. Далі можна багато дитячі меблі і постільна білизна, купальники і ще дуже багато сувенірна продукція, техніка чоловіки можуть продавати, так, і взагалі досить багато-багато, більший список, що можна продавати в інстаграмі, це от я говорю вже на своєму повному курсі, що ж можна дійсно продавати. І знаєте, третій урок ми вже вибираємо постачальника і ми далі говоримо про дропшипінг. А дропшипінг взагалі це ідеальна така от система, тому що ви можете створити свій інстаграм-магазин з нуля без капіталовкладення. Тому що вам не потрібно закуплятися і вкладати от в товар тисячі доларів. Ви знаходите правильних постачальників, ви з ними вимовляєте, що ви будете з ними працювати по системі дропшипінг. Ви знаходите клієнта, даєте дані постачальнику, куди відправити товар клієнтові, і ви заробляєте свою різницю. Вам не потрібно вкладати гроші для того, щоб купити цей товар, не потрібно вкладати гроші на приміщення, офіс, щоб цей товар якраз десь там розміщався. І це дійсно є круто. Тому я вважаю, що взагалі хто придумав цю можливість дропшипінгу, вони дійсно просто генії. І що найголовніше, що досить багато, більшість магазинів, якщо ви знаєте такі магазини, як eBay, Amazon, так? Prom.ua український, більшість магазинів, вони там працюють по системі дропшипінг. Вони не виробники, вони не виготовляють цю продукцію, вони теж самі десь знайшли постачальників і вони вам продають цей товар, запам'ятаєте це. Тому я хочу сказати, що
зараз навіть ціни в інтернеті будуть такі досить трохи навіть і зростати ще, і вони будуть навіть більше наближатися до тих цін, які будуть навіть і в магазині. Тому що більше на більшість зараз людей вони купляють вже через інтернет, і все більше і більше привчають всіх робити покупки за допомогою інтернету, і що це, я вважаю, дійсно є от круто. В 4-му році ми робимо правильні розрахунки, як створити бізнес-план, як і скільки витрачати грошей на рекламу, так, скільки ви в день можемо заробляти, яка аналітика, що вам правильно робити, тому що найбільша помилка, знаєте, багатьох, що мені потрібно, щоб створити інстаграм-магазин першою справою, всі знаєте, що роблять? Всі біжать створити акаунт і наповнювати його товарами. Це найбільша помилка. Не можна сперше, що от піти і зразу наповнювати товарами. Це найбільша помилка. Потрібно правильно рахувати, скільки ви можете заробляти, витрати на рекламу, які ваші доходи. І все це ми з вами говоримо на нашому 4-му уроці. В 5-му уроці ми вже створюємо магазини. Я вже показую, як правильно створити магазин, як правильно створити аватарку, як її створити, так, як створити правильно шапку профіля, вічні сторіс, про відгуки і як створити ці правильні вічні сторіс. І далі вже ми наступний урок, ми говоримо про те, як наповнити наш магазин товарами, так, правильно, як це робити. І що найголовніше, як це правильно планувати у планері. Тому що нам не підходить, знаєте, просто так от всі товари просто виложувати все підряд. Нам, на жаль, так не підходить, тому що наш інстаграм-магазин – це і ваша вітрина, запам'ятайте це. І коли людина заходить до ваш магазин, ваше завдання, щоб цей магазин продавав. Так? Тому я там багато говорю про планер, як правильно планувати. І в цьому уроці також я вже багато говорю про особистий бренд. Як зробити так, щоб люди купляли у вас? І це найголовніша от задача. Багато я говорю, що вам потрібно, якісь ті секрети ви можете застосувати, щоб конкуренти вам, ну і що конкуренти є, так? Що от вони будуть купляти у вас. Це досить такий серйозний урок. І 7-й урок ми вже говоримо про перших підписників. Як вам набрати перших підписників навіть без грошей, і навіть як перші продажі зробити без грошей. Як перших 1000 підписників набрати без грошей. Про це ми говоримо. Далі ми говоримо, в цьому 7-му уроці ми говоримо про блогерів, тому що, знаєте, можна гроші викинути просто на вітер. Ви можете знайти блогера, але в нього будуть накручені лайки, підписники, так? Я теж мав справу з багатьма от такими нечесними блогерами, і я їм заплатив гроші, але приходу ніякого з цього не було, так? Тому досить взагалі от обідно було, і, знаєте, на цьому я от таку от практику і маю такий от досвід, так, з гівами, взагалі про це багато говорю, чи вартує навіть брати участь в гівах, чи не вартує брати участь в гівах, я там детальніше говорю більше свою думку і про блогерів, як знайти правильного блогера, щоб ви мали вже аудиторію цю платоспроможну, тому що вам потрібен цільовий клієнт, цільова аудиторія, про це я теж говорю в цьому уроці. Хто ж у вас є цільовий клієнт, яка цільова аудиторія, кому вам потрібно продавати, який блогер потрібно вибрати, і що найголовніше, яку зробити технічну задачу блогеру. Тому що якщо ви думаєте, що ви знайшли навіть правильного блогера, але якщо ви йому просто скажете прорекламуй мене, там підписуйтеся на мене, це буде крах вашої реклами, запам'ятайте це. Тому там я даю цілу технічну задачу, як правильно проробити, от як правильно скласти цю технічну задачу блогеру, так, щоб він вас правильно прорекламував, пару сторіс, і щоб до вас максимум вашої цільової аудиторії підписались, і що найголовніше, яка в нас ціль, це є клієнт, що в нас були покупки. Ціль – це є покупка, ціль – це є продажа. Запам'ятайте це. І далі ми говоримо про таргет, і це теж великий такий урок, що як вам налаштувати рекламу в Інстаграмі, як налаштувати через Фейсбук кабінет, які плюси, мінуси, як це все взагалі легко робити. І тут я показую, як створити оцей макет, унікальну пропозицію, який текст писати, що вам правильно потрібно робити, як запустити цю рекламу. Це є найголовніше, тому що, так як я говорив, це ж
запустити рекламу — це не тільки там пару кнопок нажати, навчитися, як це правильно запускати, а це створити правильну рекламу. Також ви маєте собі технічну задачу написати, як цю рекламу правильно от створити, так? І хочу сказати, що в нашій... в мене також... я зараз, нехай, окей, теж вам привідкрию таку... такий от секрет, що найближчим часом я теж запускаю цілу компанію, і в нас теж будуть, в нас вже є спеціалісти, і ми будемо просуватися далі в цьому, що ми не тільки будемо займатися, що будемо вас вчити, як відкрити свій інстаграм-магазин, а також є професійні таргетологи, тому в нас також послуга є, це є налаштування таргету і супровід таргету. Тому хто, наприклад, не хоче з цим розбиратися, ви можете цю послугу навіть в нас заказати, і вам це професіонали просто це правильно налаштують. Хоча в цьому уроці, восьмому, я про це говорю, як вам це правильно зробити, щоб вам не викинути гроші. Знаєте, моя рекомендація — краще от заплатити гроші і купити цей курс, ніж просто викинути гроші ті самі на рекламу, на блогерів, чи на незрозумілі якісь гівеї, чи на рекламу, і вам це не буде приносити клієнтів. Якщо ви зі мною згідні, поставте багато от лайків і сердечок. Окей, і наступний наш урок, ми говоримо вже про акції, які є в нашому магазині, тому що, знаєте, яка взагалі формула продаж? Формула продаж — це кількість нових людей, додати ваш середній чек, додати ще повторні закупки, повторні ваші покупки. Тому отут я дуже вас багато вчу, як зробити так, щоб збільшити свій середній чек за допомогою акцій, і не тільки, і як робити так, щоб люди ще раз вас купляли. Тому що ви заплатили за клієнта, ваша найголовніша задача — це його втримати і зробити так, щоб він вас купив ще раз, і ще раз, і ще вас порекомендував. Оце у вас буде правильний професійний інстаграм-магазин. І наш наступний урок — це робота з клієнтами, тому що ви можете все створити, і створити хороші магазини, і запустити рекламу, але якщо ви не навчитеся правильно спілкуватися з вашими клієнтами, то ви будете втрачати просто своїх клієнтів. Ну це настільки велика глупість, знаєте, в великих компаній є відділ продаж, і їх вчать цьому, як правильно спілкуватися з клієнтами, вони мають ці скрипти продаж, і це все я вчу вас в цьому 10-му уроці. І наступний урок — це делегування магазину, як створити вже свою команду, як найняти працівників безкоштовно, як найняти працівників, які будуть замотивовані, щоб вони працювали разом з вами, в вашій команді, щоб ви створили дійсно такий от великий магазин. Тому про це я говорю вже от в останньому уроці і відповідаю на всі запитання. Тому я хочу сказати, що цей курс, він є найкращий. Чому? Тому що, по-перше, я його створив із власного досвіду. 12 років в бізнесі, 12 років в продажах. І скільки років в інтернеті, я хочу сказати, що скільки пройдених просто бізнес-навчань, тренінгів. І що найголовніше, це не тільки теорія, а це, що я теж маю свої магазини, так? Я маю свою компанію, тому що я це все створив, і я допомагаю іншим. Тому що мені це дійсно от реально дуже подобається, так? Вчити інших, як створити теж свій бізнес, як заробляти гроші. Мені це дійсно подобається, я в цьому напрямку рухаюся, і буду далі ще рости. Тому, знаєте, я хочу вам сказати, що деколи для того, щоб отримати результат, потрібно просто ризикнути. Так як я говорив, моя рекомендація — вам потрібно спочатку навчитися, як відкрити бізнес, а потім його відкривати. Тому якщо ви хочете відкрити інстаграм-магазин, не треба бігти і, знаєте, наповнювати там товарами, так? Вам потрібно навчитися, як це зробити. Тому моя рекомендація — краще вкласти от свій розвиток, так? Свої навчання в знання, щоб ви навчилися, як це правильно робити, ніж коли ви самому і самі будете щось розбиратися. Знаєте, я хочу сказати, як у вас це от получиться. Ви самі будете наповнювати товарами, ви нехай десь там знайшли якогось постачальника по дропшипінгу, хоча я на курсі даю цілу велику базу дропшипінгу, представляєте? І що найголовніше, що такої ніде немає, тому що вона оновлюється, вона весь час додається, так?
ви її купили, і там весь час будуть додаватися нові і нові, нові постачальники. Тому краще вам придбати курс і навчитися, ніж просто гроші викинути, тому що ви прийшли самі наповнити товарами, знайшли якогось постачальника, і ви там все віддали багато свого часу, але якщо ви не приділяєте часу на те, щоб... Ви не приділяєте часу на те, щоб навчитися і це все правильно запустити, у вас, на жаль, не буде клієнтів, у вас не буде, на жаль, продаж. Тому моя рекомендація – потрібно вкласти в себе і в свій саморозвиток. Це от найголовніше. Тому я, знаєте, така людина, що я ніколи не боявся от ризикувати, але перед тим, як ризикувати, я завжди от вчився, так? Тому скажіть мені, що ви взагалі от всі втрачаєте, коли ви відкриєте свій інстаграм-магазин, і ви будете йти до того, що ви будете мати свій бізнес. Тому що, знаєте, для мене зона росту – це коли ти створиш свій бізнес, так? Коли ти будеш працювати на себе, а не на компанію чи на когось, так? А тут ви будете працювати на себе. Тому, знаєте, я вважаю, що це дійсно круто – працювати з телефона, працювати на себе, і ваш дохід залежить тільки від вас самих. Тому першим завданням, якщо ви хочете відкрити бізнес в Інстаграмі, це дійсно зараз є найактуальніша можливість заробітку для кожної людини, тому що ми про це говорили, тому що ви витрачаєте тут абсолютно малі капіталовкладення, так? Ваші перші капіталовкладення – це є ваш саморозвиток і ваші знання. Зараз це є найприбутковіша можливість для кожної людини відкрити свій інстаграм-магазин. Якщо ви згідні зі мною, ставте в чат багато лайків. Тому я хочу сказати, що це ваш зараз найкращий час для того, щоб прийти і створити свій інстаграм-магазин, і ви вже через деякий час будете заробляти. Повірте, це вам окупиться в 1000 разів, тому що, знаєте, так, звичайно, що працювати потрібно. Я не говорю, що ви там прийшли і там 6 картинок в день закинете і нічого робити не будете. Звичайно, що такого не буде, працювати потрібно, і потрібно багато буде працювати, але ваша найголовніша задача – це все правильно робити, так? Якщо ви хочете заробляти вже через деякий час більше 2000 гривень в день, а ви це можете зробити, знаєте, що вас відділяє от від цього доходу? Це потрібно ризикнути, так, щоб створити свій інстаграм-магазин і зробити це правильно. Тому що, якщо, знаєте, я вважаю, якщо в мене вийшло, то що вам мішає, що у вас вийшло? Мене от завжди, от яка мотивація? Мене от запитувало: Рома, де ж ти брав мотивацію? У мене ніколи не було наставників. І хочу сказати, що в мене завжди мотивація була, що от я бачу, в когось є результат, що мені мішає зробити так, щоб в мене теж вийшло, так, щоб в мене теж був результат. Нічого не мішає, значить потрібно йти, брати і робити, діяти і правильно діяти. Тому я за цих 12 років дуже багато вложував свої знання і купляв теж багато платних курсів. І це все мені окуповувалося, тому що навіть на кожному курсі я отримав для себе ту цінну інформацію, яка допомагала мені рости далі. І, знаєте, навіть на таких от курсах ти ще більше мотивуєшся, тому що ти отримуєш мотивацію. Тому я хочу сказати, що вас, знаєте, тільки відділяє зараз те, що від доходу 2000 доларів в місяць, а через рік, можливо, ви вже буде у вас такий інстаграм-магазин, що ви втілите всі свої мрії, можливо, ви собі придбаєте вже авто чи дім своєї мрії за допомогою того, що ви створили свій інстаграм-магазин і дійсно там заробляєте. Ваше завдання – це просто прямо зараз ризикнути і це от навчитися, так? Тому я хочу, знаєте, просто от з гордістю сказати, що наша реєстрація на наш повний курс, вона відкрита. І я хочу сказати, що для тих, хто буде реєструватися сьогодні, завтра і ще от післязавтра, для вас буде діяти ще знижка, так? Тому що зараз курс продається по акційній ціні, і вже з понеділка ціна, вона буде вже дорожчати на мої 3 варіанти курсу, а ви можете придбати мій курс, і перший варіант, він є, який називається «З моєю допомогою». Він коштує 6 тисяч гривень, хоча я його оцінюю набагато дорожче.
Тому що я вкладав туди стільки свого часу, енергії, стільки свого досвіду, і туди входить доступ до 11 уроків на закритій платформі, практична робота, ви отримуєте завдання, і які вам потрібно проробити. До цих уроків ви отримуєте також багато ще бонусів і корисних матеріалів, і ви отримуєте доступ до платформи на 6 місяців, доступ, і що найголовніше, що ви отримуєте доступ, що ви разом зі мною зможете працювати, тобто це, якщо ви придбаєте цей варіант, ви купляєте вже готовий бізнес-результат. Оцей варіант ви купляєте результат, тому що я доведу вас до результату, запам'ятайте це. Навіть питалися, чим цей варіант відрізняється, це 6 тисяч від цього. Цей другий варіант, він дуже хороший. Варіант стандарт, він називається, ви отримуєте теж доступ до цих самих 11 уроків, і практичну роботу, і бонуси. Але цей варіант тут стандарт, він відрізняється від того, що з першим варіантом я буду разом з вами працювати. Кожен урок ви мені скидаєте на перевірку, я вас консультую, що так, що не так, даю вам поради, і ви просто отримуєте і будете зразу заробляти гроші. От і відрізняється. Тому, знаєте, якщо мені би дали колись таку можливість, я би навіть не думав і купляв точно би перший варіант. Але от хто там не має можливості, наприклад, такої 6 тисяч гривень заплатити, хоча це є акційна ціна, і ви можете придбати, і що я рекомендую прямо зараз і після нашого ефіру, ви можете цей варіант теж придбати, цей варіант стандарт. І ви отримуєте доступ до 11 уроків. От цієї такої цінної інформації, і всього-навсього цей варіант коштує 1000 гривень. Я вважаю, що це дійсно така от найдешевша ціна на ринку. Чому? Тому що, по-перше, в мене є вже великий результат, і моя задача – допомагати іншим. Але знаєте, я вважаю, що безкоштовне воно ніколи не ціниться, і я свій курс, вона ціна буде рости з кожним місяцем. Запам'ятайте це. Чому? Тому що цінність цього курсу, я вважаю, вона в 10 разів більша. Оцей варіант стандарт. Його можна брати мінімум 10 тисяч гривень за цей варіант стандарт. І я хочу сказати, що ми до цього будемо йти. Не запитуйся, Рома, скільки буде цей варіант стандарт вже коштувати, ми будемо теж цей варіант йти до того, що він буде коштувати мінімум 10 тисяч гривень. А цей перший варіант, я навіть і не знаю, наскільки він часу буде, тому що, можливо, і найближчим часом, в мене не буде вже стільки часу приділяти новачкам. Тому я всім бажаю взагалі поспішити, хто думаю над першим варіантом, це ваш шанс, щоб створити дійсно такий інстаграм-магазин і отримувати мою консультацію, що це дійсно є от круто. Є ще третій варіант, якщо ви хочете отримати базу постачальників, дропшипінгу, оптовиків, і чим вона відрізняється від тих інших, що там в інстаграмі багато продається. Вона відрізняється тим, що ця база оновлюється, туди додається дуже багато нових і нових і в різних напрямках. У всіх цих напрямках, яких я говорив, там все є. Більше 50 напрямків, розумієте? Якщо більше всі там продають якусь незрозумілі бази, і ще там людей кидають на гроші, мені це не потрібно, тому що моя задача – це довести вас до результату. Ціль цього курсу була – це і довести вас до результату. За допомогою мого досвіду і мого практики результат гарантований. Тому ця база, вона також буде оновлюватися і додаватися. Ви раз купили і заходите собі, і ви будете бачити, що додаються ще нові постачальники. Це буде дійсно круто. Тому я хочу сказати, хто вже вирішив придбати один із варіантів мого курсу, прямо зараз ви можете зайти в шапку мого профіля за посиланням і прямо зараз придбати цей один із варіантів, який ви хочете, і оплатити його з акційною ціною, тому що запам'ятайте, що вже найближчим часом, вже за пару днів ціна, вона зросте. І ви вже, коли його придбаєте, ви вже отримаєте доступ до платформи, до навчання, і ви вже будете отримувати той результат, ті знання, які допоможуть вам заробляти і дійсно втілити всі свої мрії, тому що, так як я говорив, зараз відкритий інстаграм-магазин – це є найкраща для вас бізнес-можливість. Тому з вами був Роман Грет. Якщо є в кого ще якісь запитання, ви можете мені в чат задавати. Якщо немає, ми будемо завершувати. Я хочу сказати, що
Я дійсно досить довго працював над цим курсом і досить довго, от я просто все детально, от, знаєте, так розробляв, от, що там для вас найкраще от можна дати, що найкраще, що у вас дійсно був цей результат, і щоб ви всі змогли заробляти. Так, крута презентація, скоро куплю, окей, дякую. Тому я всім бажаю діяти прямо зараз, і можливо, якщо ви прямо зараз ризикнете, і ви вже будете отримувати цей результат і зможете втілювати всі свої мрії. Тому я всім бажаю успіху, хто, можливо, дивиться цей прямий ефір в записі. Всім бажаю не зупинятися і запам'ятайте, що ви прийшли в правильний час і ви отримали цю для вас можливість змінити своє життя на краще. Всім бажаю успіху і всім бажаю дій. Всім пока-пока.